Вітаю вас! Сьогодні 24 серпня, субота, і 175-й день із циклу 365 днів одного року. Увага, громадяни! Я перепрошую. Веду запис наживо. З самого початку хочу вибачитись перед вами за те, що 174-й день залишився без озвучування. Я, правда, трохи заслабла. Температури великої нема, але це все-таки вже дається в знаки. Днів 10 маю невелику проблему із здоров'ям, а все-таки ранкові щоденні відео стараюся, щоб вони виходили вчасно. І сьогодні, до речі, сьогодні ж День Незалежності України. І якраз три ранкових коротких відео, ті, що називаються шортс. Перше це коли перший проблиск денного світла на світ благословилося. Далі чекаємо сходу сонця і схід сонця. Як правило, ці відео дуже коротенькі, вони менше хвилини. Так от, перше і третє вони набрали звичайну кількість щоденно. А там, де ранкове небо попали кадри День Незалежності, там, у 100 разів більше переглядів. Хоча я ні словом не обмовилася, що я бачу, яку символіку із хмар, я навіть натяк не зробила. Але люди практично всі побачили те, що побачили. Знаєте, нашому серцю милий символ. Будемо жити, побачимо, чи буде воно розвиватися, як кажуть, в плані позитивних наслідків, позитивного знаку. Отак я скажу. Нічого не притягую за вуха. Жодним натяком я не сказала, яку форму має небесне зображення хмар. Але люди як люди, вони ж теж бачать. От така була достатньо знакова подія, як на сьогоднішній день. Для мене вона знакова. Я не знаю, мабуть, за рік нашого спілкування ви, мабуть, вже бачите, що мої відео, вони без штучно створеного сценарію практично мають достатньо багато недоладностей, недоработок, бо я не спеціаліст, веду відео, як я його бачу. Звичайно, бувають і помилки. Тому ніяких своїх висновків або те, як я це бачу, нікому не нав'язую. Кожна людина має бути вільна у своїх роздумах, баченнях, переконаннях, у своїх внутрішніх законах. Я можу сказати тільки загально потрібні слова. Бережіть себе, бережіть своїх знайомих, ставтесь обережно до стосунків, старайтесь напруження, яке буває у соціальній сфері, не переносити на побут. Нерви, звичайно, натягуються.
не завжди ми в змозі правильно зреагувати на якісь ситуації, які нас зачіпають. Але слова, які трохи гіркі або колючі, вони не втратять свою силу, якщо ви зможете дорахувати до 10, а тоді казати. А ще краще, щоб день перевернувся на іншу свою іпостась. Якщо це було вранці, хай до вечора хоча б побуде. Якщо це ввечері сталося, до ранку можна не говорити слова, які можуть когось образити. Буде внутрішнє переконання, що потрібно сказати, то і вранці ці слова будуть мати ту ж саму силу. Але сказане поспіхом, під гарячу руку, з емоцією, яка на даний день бурхнула, вони можуть призвести тільки до сварки, до неприємних наслідків. Оце можу я спокійно порекомендувати. Стримуйте свої емоції. Це дійсно так. А все інше – людина, вільна істота, свобода волі, дарована їй Творцем. Користуйтесь нею, як вам заповідано. Бережіть себе, будьте здорові.